Українські пожежники разом з колегами з різних країн допомагають гасити лісові пожежі, які цього року охопили Південь Європи. Зокрема, вони працювали у Греції і Туреччині. Сьогодні гостем нашої студії є Юрій Марусяк, начальник оперативно-координаційного центру ДСНС Львівщини. Саме він очолював групу львівських пожежників, які днями повернулися з Греції. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, скільки часу тривало ваше відрядження? Наше відрядження тривало 10 днів. 10 днів. Так. Тобто, і от протягом цих 10 днів, що ви робили, як гасили, як це виглядало? 5 серпня, мається на увазі, поступив наказ формувати зведений загін з числа рятувальників України в кількості 100 чоловік. Відповідно, 10 чоловік рятувальників формували цей загін з Львівщини саме. Наш зведений загін був... Тобто це не лише львівські рятувальники? Це не лише було 10 областей. От, і наш загін формувався в місті Києві. Протягом декількох годин був сформований і відряджений в місто Афіни літаком для виконання завдань за призначенням. Яким чином відбирали туди пожежників? Це добровольці? Було багато добровольців, але єдиним фактором вимоги були грецької сторони – це всі, хто мають подвійну вакцинацію, ну і відповідно паспорт закордонний. Тому всі перших 10 чоловік, відбору ніякого не було, тому що ми не сумнівалися в професійності наших рятувальників. Перших 10 чоловік добровольців були відібрані і відряджені для гасіння пожеж. Угу. Я правильно, їх всього 10 було, чи їх більше було? Це з Львівського, да, Львівського гарнізону 10 чоловік було. Ага, і ви очолювали цих от львів'ян, так? Тобто це ваші колеги? Львів'ян, звісно, і вже на місці роботи ми там додавали з підлеглих, відповідно до того, як формувались групи наші зі 100 чоловік на декількох ділянках гасіння. І скільки загалом українців було? 100 чоловік. 100 чоловік, так? От як це взагалі виглядає? Це ж ну не зовсім. Ну ви напевно вмієте гасити лісові пожежі, ну українські, та це там одна рослинність, в Греції інша. Ну, скажімо так, для наших рятувальників гасіння лісових пожеж – це не є щось нове. І особливо в гірській місцевості, знаєте, у нас і в Карпатському регіоні неодноразово вони приймали участь в гасінні таких пожеж. Єдиним фактором, до якого доводилось звикати, це відповідно спека грецька, температурний режим, треба було адаптуватись декілька днів. Ну і комунікація з колегами з Греції, доводилось спілкуватися англійською мовою, в кого який рівень знань, в кого шкільна програма, хтось більше. Але я запевняю, що це не завадило виконувати завдання і розуміти один одного. Тобто ця вся координація, ви маєте на увазі, відбувалася англійською мовою, і це всі мали наші пожежники знати англійську? Чи, ну, чи... Відповідно, хто як. Хто ну, на якій посаді? Хто так, не так. Так. Ну, але звісно ж, наші перекладачі з нами були. Вони відповідно із місцевою владою повинні були більш детально комунікувати і відповідно нам ставити задачі через перекладачів. Обійшлося без травм, я сподіваюся? Слава Богу, обійшлося без травм. Ну, єдине, що в такій роботі, ви знаєте, ну, крім потертості і мозолей, слава Богу, обійшлося без травм. А як це от виглядає? От, ну, робочий день, та? Чи це тут немає? Ви приїжджаєте і працюєте до переможного кінця? Як це? Звісно. Ну, відбувалося це приїзд, нарада. Нам поставили завдання і регіон, де ми мали працювати. Нас з Афін передислокували на острів Евія, де потрібно було виконувати завдання по гасінню лісових пожеж в гірській місцевості, а також по захисту населених пунктів цього острова. От, відповідно, кожного ранку у нас відбувалася з грецькими колегами нарада. Вони нам ставили завдання, показували, де потрібно працювати. Ми виконували. А вони теж там працювали, так? Так, на рівні комунікації. Вони повинні були нам показувати місце, де ми працюємо. А, повинні, безпосередньо так, вже? Так, повинні були забезпечувати, ну, відповідно, нас харчуванням і питною водою. Ну, і решту задачі ми виконували самі вже, скажімо так, на свій розгляд. Відповідності до обстановки, яка склалася. А де жили? Ми жили від місця, де ми працювали,
приблизно в сотні кілометрів в готелях, і це були волонтерські, скажімо так, домовленості. Ми жили безкоштовно. Хоча держава 100 кілометрів це вас щоранку мусили завозити. Так, за нами були закріплені автобуси, і ми жили подалі від тих місць, тому що в тих місцях, де ми працювали, переважно були виселені населені пункти. Ага. От, і потрібно було ту роботу виконувати, особливо після авіації, коли авіація гасила пожежі в тій місцевості. Потрібно було вже наземними силами цю задачу, скажімо так, до кінця доводити. А тобто я правильно розумію, що в цій зоні були відселені? Ви згадали, ну, села відселені, та не траплялися мародери, наприклад? Ні, ні, ну в них це поставлено, воно в них було поліція під охороною, поліція охороняла, так, звісно. Ну, не всі були відселені, але 80% тих населених пунктах, де ми працювали, це якраз там, де було, ну, більш небезпечно для людей, їх відселили, тому що дим і смог був величезний, скажімо так, важко було там проживати в тій місцевості. Я знаю, що там працювали, ну, не лише українські рятувальники, не лише грецькі, та? Тобто і з інших країн були. Було з багатьох країн рятувальники, і авіація з багатьох країн була. От. Нам доводилось працювати з польськими колегами на двох ділянках два дні, і ми комунікували з ними, і спільну роботу виконували на спільній ділянці, тому що нам було простіше з ними спілкуватись, відповідно. От. І тим більше, що польські рятувальники, вони прибули з веденим загоном незалежно, вони своїми автомобілями прибули. От. Тому ми їм допомагали, вони нам допомагали в тому сенсі. Окрім того, на наших ділянках працювали ще словацькі пожежники і румунські. І я правильно розумію, це такими національними групами, бо має бути взаємодія, от вже безпосередньо ця група, яка гасить, так? Ви, ну, не мішалися? Ну, ми намагались нашу групу не ділити, але були моменти, доводилось до того, що ми, скажімо, з польськими колегами разом працювали спільно. От, ми ділили велику територію, обстежували її, і тоді спільно з ними працювали. Нам так було легше, скажімо так. Якось можете порівняти, ну, не часто, напевно, трапляється от працювати з колегами з інших країн в реальних ситуаціях, та не на навчаннях. От фаховість українських пожежників, польських, грецьких, румунських. Чи це вже суперпрофесіонали всі? Я можу сказати так. З польськими колегами ми неодноразово працювали. І на території Польщі, якщо ви пам'ятаєте, коли ми ліквідовували надзвичайну ситуацію з повені в польських містах, теж наш зведений загін з України, і в тому числі львівські рятувальники приймали там участь. Ми знаємо, і спільні навчання при з Прикарпатським воєводством ми проводимо як на теренах Львівщини, так і на теренах Польщі. Можу додати лише те, що, скажімо, наші рятувальники не гірше показали роботу, ніж грецькі. Ми не побачили щось там нового, чого не вміють наші хлопці. От. Ну, звісно, ми щось від них почерпнули цікаве, і відповідно своє показали, те, що теж. А що, є якісь національні особливості гасіння? Скажімо, в тактиці гасіння, не лайфхаки, в тактиці гасіння дещо з грецькою стороною відрізняється. Вони більш, скажімо так, обережніше до того відносяться, і в них така тактика більш очікування, ніж упередження. Тобто вони чекають, поки вигорить, так? Вони чекають, поки не поки вигорить. Вони чекають, поки пожежа набуде такого розповсюдження, де вже небезпечно можна ставати, а не так, щоб, скажімо, самовіддано десь більш упередити пожежу в небезпечних цих. Ну, можливо, це через те, що я так розумію, тому що у них гірська місцевість, там дійсно на схилах трішки працювати небезпечніше. Наші Карпати похиліші. Похиліші, так. А в чому причина от лісових таких пожеж? Зрозуміло, спека, клімат, але, ну, стверджують, що там до 90-95% лісових пожеж – це справа рук людей.
Ну, не виключаю, небезпечний фактор людський, мається на увазі необережне поводження з огнем чи цей. Але в Греції є всі передумови, які складаються, щоб такі пожежі виникали. Це відсутність природних вододжерел, річок, це віддалена місцевість, де може виникнути в горах пожежа, куди моментально не відреагуєш. Тобто це потрібно важко в доступні місця, потрібно залучати авіацію, це не так швидко буде. Ну і відповідно спека. Тобто там всі умови для створення таких пожеж. Але спека сама по собі навряд чи провокує пожежу. Це має бути якесь скельце, яке фокусує промінь. Звичайно, ну, не знаю, там, любе джерело, окурок, спека тільки дає можливість більшого розповсюдження. І вітра, які особливо в вечірній час з моря, вони так званий бриз, і він розповсюдження по тому всьому, що суха трава, сухі ліса дуже сильно, дощів мало, і розповсюдження дуже швидко відбувається. Хто приймає рішення взагалі? Я правильно розумію, що це президент приймає рішення відправити наших рятувальників на допомогу іншій країні? Чи це з власної ініціативи ДСНС може робити? Наскільки мені відомо, уряд Греції звернувся до української влади з таким проханням, так. І рішення з нашого боку, хто це приймає? Ну, рішення з нашого боку стосовно нас і стосовно формування загону, це на рівні, як мінімум, голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ну, я так вважаю, що, напевно, що з Кабінету міністрів теж було таке рішення і така вказівка. Пожежі гасять лише в день чи вночі? Ну, ви сказали, що ви їздили в готель і назад. Вночі не працюють, так? Вночі в лісових масивах гірській місцевості заборонено працювати. І це, не лише в Греції, а в нас теж. Всюди, так. І в них, і в нас. Це не дає ніякого ефекту, лише ризик якийсь лишній для життя і здоров'я людей. Тому працювалося тільки в світлу добу часу, але якщо це можливо було, там до 20-ї, до 21-ї години, як дозволяла погода і фізичний стан людей. Ви згадали теж цікавий момент, що от ви з поляками там від повені рятували, тут пожежі. Тобто цей рятувальник – це такий універсал у нас? Чи все-таки є спеціалізація певна, що, ну, бо пожежа, певно, має якісь свої правила інші, ніж повінь? Ну, пожежний рятувальник і Державна служба з надзвичайних ситуацій передбачає різні види робіт, як і ліквідацію катастроф, наслідків повені, дорожньо-транспортні пригоди, пожежі, пошук зниклих в гірській місцевості. У нас є окремий відділ ліквідації хімічних аварій і так далі, і так далі. Спектр робіт досить широкий. І це все замикається на Державній службі надзвичайної ситуації. Це не лише гасіння пожежі. Ну, я розумію. І це в всіх країнах, так? Тобто переважно люди, у всіх країнах, так. Немає такої вузької спеціалізації. Так. Як оплачується ця робота? Вас на 10 днів, ну, це ризикована робота, складна, від сімей забирають? Ну, держава оплачувала нам перебування за кордоном щодобово. От. Тобто це просто добові якісь? Так, це добові. Ну, а відповідно, заробітна плата, яка є, така є. Ну, але я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день порівняно з іншими службами, в нашій службі досить непогана зарплата. Ні, я це розумію, просто коли люди викликаються добровольцями на таку річ, то, ну, очевидно, це має бути якось там оплачено чи компенсовано. Якщо за зарплату, ну, так, з таким самим успіхом можна у Львові сидіти. Ну, повірте мені, це не фінансова сторона ті, що люди викликали. Це, по-перше, здобуття міжнародного досвіду. Це досить суттєвий фактор, тому що є чому повчитися і що показати. Але в першу чергу це імідж держави. Всі це прекрасно розуміють. Тому що буквально за декілька днів, перший день перебування буквально нашого на позиції в одному з населених пунктів, ми вже коли повернулись з першого дня роботи, то на острові вже, скажімо так, пересічні громадяни знали, що ми українці і що ми робили якусь там роботу. І це вже таке людське радіо рознесло. До нас після того ставились дуже, дуже так це, і знали вже, що таке Україна і хто такі українці. І нам це було приємно. Віталися, дякували. Віталися, дякували. В магазинах, навіть, скажу вам чесно, не хотіли за воду гроші брати, коли ми звертались там, ну, з собою в дорогу.
кого взяти водичку, то гроші не брали там, звісно, цей. Дуже прекрасно відносились і вже по завершенню робіт навіть запрошували на відпочинок, скажімо так. Вже кажуть, дай Бог, у нас не буде пожеж, то приїдьте, відпочивайте. А хоч скупалися в морі, чи не було? Ну, чесно сказати, декілька разів вночі, щоб вже так, ну, вже спробувати. Дійсно, гарне море і дуже гарний острів, надзвичайно гарний острів. Шкода, що в них завдало шкоди такі величезні масиви лісів, тому що в них їх не так багато. Ну, і так. Воно на сьогоднішній день вигорене, чорним виглядає на фоні прекрасного моря. Це, ну, дуже небезпечна робота. От ви з дитинства мріяли займатися цією роботою? Чи так сталося? Ні, не сталося. Я з сім'ї військових. Я десь мав собі на меті працювати людиною, бути в погонах. Ну, але так сталося, що ми з своїм товаришем колись так собі запланували і поступали разом, і до сих пір працюємо. Тому для мене це було, так скажімо, що з дитинства замріяно. Ну, але, схоже, вам подобається ця робота, так? Звісно, подобається ця робота, так. Ви є начальник оперативно-координаційного центру ДСНС Львівщини, так? І ви летите от там на 10 днів в Грецію. А якщо б на Львівщині щось сталося, хто начальник? Повірте мені, фахівців, незамінних людей у нас немає. І фахівців достатньо, які один одного можуть замінити в складні ситуації. Так що Львівщина не залишилась без охорони на той час. Зрозуміло. Ну, дякую. Наш час якраз добіг логічного кінця. Нагадаю, що сьогодні в студії «Західнет Лайф» був Юрій Марусяк, начальник оперативно-координаційного центру ДСНС Львівщини. Очолював групу львів'ян, які працювали на пожежах у Греції. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що читаєте і дивитесь «Західнет». Дякую вам. Дякую.